До вас свій час приїздило телебачення з 6 країн світу. Саме цей шнурок він рятував хлопцям життя. Обіцяли застосовувати різні підручні засоби, там якісь кубики. Саме дивно те, що нам це подарували французи. Яка це ця сітка, яку сплели в центрі молодіжному квадрат? Ми можемо огорнути всі 63 громади нашої Вінницької області. Вітаю, друзі! Сьогодні знаходимося в молодіжному центрі «Квадрат». Цей простір неодноразово ми використовували як локацію для наших інтерв'ю. Спілкувалися з громадськими діячами, волонтерами та маленькими патріотами. А сьогодні хочемо розповісти вам про тих, хто піклується, щоб всі заходи та зустрічі тут відбулися, щоб кожна благодійна чи волонтерська справа пішла на користь нашої країни. Тож раді представити вам керівницю молодіжного центру «Квадрат» Надію Мельник. Доброго дня! Доброго дня! Надію, ваш заклад був створений у 2018 році. В мирний час вдалося попрацювати небагато, немало 3 роки. І 2 роки ви працюєте в посиленому режимі, воєнний, складний для країни час. Бачимо, що основна зала ваша перетворилася на хаб військово-патріотичний. Тут плетуть сітки, повітря заряджене єдністю. Тож виходить, що ви, зокрема, працювали 3 місяці в мирний час. Чи виходить закривати головну функцію центру, організовувати молодіжні заходи? Чи вдало вам вдається поєднувати волонтерську роботу і молодіжні заходи? Ну, я хочу сказати, що нам це вже вдається робити, тому що з початком повномасштабного вторгнення насправді це було важко. І питання молодіжної роботи не стояло так гостро, питання стояло зовсім в іншій діяльності, це діяльності волонтерські. Хочу сказати, що «Квадрат» став першим, певно, у Вінниці хабом, який почав збирати потреби і допомагати як внутрішньопереміщеним особам, так і Збройним силам України. І з початком повномасштабного вторгнення ми займалися лише волонтерською діяльністю. Це були і військові аптечки, це були і сухпайки, це була допомога одягом і різними речами для внутрішньопереміщених людей. Ось допомога нашим Збройним силам України. А наразі ми так залишили з волонтерської діяльності лише плетіння сіток. Ось стараємося долучати до цього молодь, запрошуємо їх, щоб вони теж доєднувалися, щоб вони допомагали. Ну, сьогодні бачимо, тут більше у вас людей старшого віку плетуть сітки. Напевно, у них вже своєрідний тут клуб відбувся, тому що у них, напевно, вже є і знайомства, і певні такі сімейно-дружні відносини. Так, я хочу сказати, що частина наших волонтерів, які плетуть сітки, це волонтери чарівної мережки, так вони себе називають. Ось їх згуртувала пані Валентина Процюк. І є люди тут, до 10 чоловік, які працюють над плетінням сіток, починаючи з 2014 року. Тобто для нас тоді це було не так актуально, напевно, і не так інтенсивно, в таких форматах і об'ємах. А зараз ми вже навіть, напевно, і не рахуємо тих сіток. Яка це ця сітка, яку сплели в центрі молодіжному «Квадрат»? Її можна огорнути всю Україну, напевно, вже? Я думаю, що можливо. У нас є, як ви кажете, такі клани, так? На коридорі нашому є 5 людей, які от постійно, от їхня сітка на коридорі, рама там стоїть, і вони весь час плетуть от тільки цих 5 людей. Місце не займати. Так і є. А якщо хтось приходить, вони завжди залишають записочку, що потрібно доплести, що потрібно, який колір вплести, якщо хтось хоче поплести, помімо того, що вони тут це роблять. Виявляється, тут ціле мистецтво потрібно. Кожен колір там має десь відмітитися. Ну, це в залежності від замовлення, тому що хлопці просять інколи в залежності від погодних умов, це по-перше, а по-друге, від клімату, де вони знаходяться, і по цьому підбирають вже колір. Ось, то наші волонтери за півроку 5 чоловік сплело 70 сіток, вони нарахували. Це 5 чоловік, це ті, хто рахував. А які розміри сітки? 7 на 9. 7 метрів на 9 – це одна сітка. Ну, якщо там приходять від хлопців якісь замовлення на автомобілі або на якісь військові такі
потреби, так, то вони плетуть під ті розміри, які потрібно вже хлопцям, відповідно. А що стосується маленьких ваших помічників, патріотів, які заходи відбувалися тут для них? Тому що ми неодноразово до вас приходили і бачили, що вони все-таки теж свої створюють якісь і сухпайки збирали вони тут, і тут міський голова вітав їх, кожного маленького патріота, який долучився, кожного відзначили. Що креативного створювали вони? І орігамі бачили там якісь патріотичні, десь продавали чи якимось чином залучали кошти до збройних? Так, були в нас такі наші друзі, які виховалися під перші місяці війни вже тут в нас, а потім пішли, як то кажуть, самостійне плавання, і в них виходить, зокрема, це Нікола, Микола Ок, він себе так називає, ось. Він займається волонтерством вже самостійно, в нього є своя молодіжна команда, вони теж зараз роблять сухпайки, в нього там, здається, навіть був чистий набір, де він готував для військових набори для чистоти, для того, щоб вони не мали змоги, коли помитися, то вони користувалися саме цим набором. Так. Плели браслети з спеціального шнурка, шнурівки такої, яку можна потім використати при потребі, якщо це є така потреба для того, щоб зберегти життя. Оце саме цей шнурок він рятував хлопцям життя. Ось такі робили, так. Можна щось були благодійні аукціони, так, дітки плели, орігамі робили, так, вони робили ангелочків там. І продавали їх, і на вилучені кошти купували те, що було потрібно. Але започаткували ви саме тут ці майстер-класи? Так, починалися всі вони з нашого. Безпосередньо на оцій сцені розташовані були швейні машинки, де шили діти. Саме діти шили, не дорослі. Дорослі показали, а діти це все продовжили, і в них це вдало виходило. Як ви гадаєте, маючи от таких дітей, заряджених з дитинства, які розуміють, що потрібно власне в свій вільний час приходити підплести якусь сітку, щось зробити, створити, продати і виручені кошти відправити на армію. Якими вони стануть в цій країні? Яка це нація? Кого ми зараз бачимо маленькими? Ну, відповідно, це патріоти України. Патріоти, от з них починається вже, напевно, нове майбутнє, як на мене, тому що вони це все пройшли, вони це все розуміють, їхнє доросле життя почалося занадто рано, як на мене. І в нас гідне майбутнє, я впевнена в цьому. Ще одна ваша аудиторія – це молодь. Те, власне, на що направлена організація. Які проекти реалізовуються для них, тому що все-таки сьогодні все переплетене з війною. Знаємо, що до вас приходять і стендап-клан, кулак дракона. Вони також залучають свою діяльність тут. Відбуваються їхні стендапи, бізнес-проекти, які створюються. Де сьогодні молодь, в яких проектах може себе реалізувати і чи дійсно вони є в них вкраплення цієї військової теми? Так, всі заходи, абсолютно, які в нас зараз проводяться, вони проводяться на благодійній основі. Тобто, абсолютно безкоштовно, кожен може доєднатися, кожен може запропонувати свою ідею, і ми, в принципі, можемо допомогти в її реалізації, якщо це в межах нашої статутної діяльності. Ми помаленьку повернулися вже до роботи, і, відповідно, стараємося підтримувати молодь не тільки Вінниці, але й області. У нас плануються більш масштабніші проекти, якими ми можемо огорнути всі 63 громади нашої Вінницької області. Ось. Молодь залюбки приходить до нас так, на стендап, тому що тут є можливість себе спробувати, тут є можливість... Зараз модно, дуже великий тренд у нас, українські стендапери, український гумор. От саме це їм і цікаво. Ось. Розвиваємо український гумор, допомагаємо також студентським радам, учнівським радам. Вони всі в нас тут, можна сказати, проживають тимчасово, тому що вони знають, що вони можуть реалізувати всі свої задумки в стінах нашого молодіжного центру. Також у вас працює безкоштовно студія звукозапису. Скільки там вже патріотичних подкастів записали? О,
ну тут про студію звукозапису можна говорити безкінечно, так як ми, до речі, вже її трошки удосконали за цей час. У нас зараз працює два звукорежисера, працював один, але зараз вже два. Ось, і таким чином наші заходи, які проводяться в наших залах, не перериваються, тому що робота в студії йде, і, відповідно, звукорежисер може бути один на заході, а один записувати людей. Ми ще до війни працювали лише з україномовним контентом, тому зараз лише збільшилися люди, які записують свої вже українські пісні. У нас є одна людина, Олександр, здається, його звати, прізвище не пам'ятаю, який вже випустив свій кліп, але він записувався саме в нас, в нашій студії, і йому довели це, як то кажуть, спочатку і до кінця. Тому виховуємо і працюємо. І є можливість створювати реально класні проекти, які коштують чимало, дороговартісні, буквально безкоштовно. Просто потрібно вчасно записатися, прийти і вам допоможуть. Я знаю, що у вас також є цілий клуб з вивчення української мови. «Жити українською» він називається. Хто долучається до цього проєкту? Зацікавлені таким клубом, до речі, внутрішньо переміщені люди дуже, тому що вони жили трошки в інших умовах, і вони українську не розуміли. Але ті люди, які щиро хочуть розмовляти українською, щиро хочуть навчитися і змінити своє спілкування, то ми їх завжди тут чекаємо. Хотіла наголосити на тому, що саме клуб української мови, тут у нас немає обмежень по віку, тому що ми завжди раді тим, хто хоче змінитися і в 40, і в 50, і має на меті, не в залежності від свого віку, навчитися розмовляти українською. І це дуже приємно, що таких людей у нас дуже багато. Як зробити курси української мови сучасними, стильними, такими, щоб сюди прийшли не лише ті, хто там вчиться зараз українською розмовляти, а ті, хто спілкувався з суржиком, хто хоче вдосконалити свою українську мову. Чи потрібно тут залучати, можливо, якихось викладачів чи, можливо, письменників відомих, лідерів думок, чи достатньо якихось підручних засобів, які могли би, як під час гри, розвивати, змінювати, вчити? Такі підручні засоби в нас є. У нас є 4 бокса з такими підручними засобами, які нам подарували французи. Ось тому в нас є можливість використовувати ігри під час заходів. Ось, у нас є книги, у нас є навчальна література, у нас є комп'ютери, планшети. Мене, зокрема, запрошували на курси української мови сюди. Тут обіцяли застосовувати різні підручні засоби, там якісь кубики, пазли з українськими там символами і літерами. Що насправді ви використовуєте тут, щоб курс був цікавим? Саме дивно те, що нам це подарували французи, а не українці. Де французи взяли україномовну літературу, насправді так. Зараз ми маємо формувати бібліотеку, в нас там є місце під неї, але все було не на часі, але зараз хочеться зробити такий доступ до книг вільний. Тобто, так як ми є укриттям офіційним, то до нас під час повітряної тривоги спускаються люди, які пересічні просто проходили там, а можливо і навіть з театру до нас приходять. А так в них буде можливість навіть погортати книжечку українською. Я думаю, що це буде дуже приємно. А на рахунок того, як усучаснити саме клуб української мови, все залежить від викладача. Коли викладач сучасний, коли він біля себе гуртує людей, то до таких викладачів зазвичай хочеться ходити. Але ці люди працюють на альтруїстських засадах. Так. Всі тренери, ментори – це люди, які працюють на безкоштовній основі, просто для того, щоб допомагати молоді, допомагати тим, хто приходить до нас в заклад. Відчувати те, що молодь зараз потрібна, для того, що її цінують. Тому ми щиро раді, що ми маємо саме таких людей, які з нами постійно. А хто долучився з переселенців, яких ви в певний час прихистили, дали їм можливість самореалізувати себе тут? Хто долучився до вашої команди?
Так, в нас була дівчинка Катерина Жук. Вона у нас була контент-менеджером, і саме вона започаткувала наш нову сторінку в історії квадрата, тому що вона змінила наш брендбук, усучаснила його настільки, що в нас такої сторінки гарної не було, напевно, ніколи. А звідки вона? Катя внутрішньопереміщена з Харкова. Так, і вона наразі залишилася. Ні, вона не повернулася, вона залишилася працювати в місті Вінниці, але нашу команду вона залишила. Зробила свій внесок? Але вона зробила свій внесок, який надалі зараз продовжують наші дівчата, нові контент-менеджери, які продовжують просто її роботу. І насправді це дуже приємно, тому що Катя залишилася з нами, як би там не було. Тому ми завжди на зв'язку, і це дуже приємно. Класно, що ви даєте можливість не лише там займатися чимось, а й розвиватися, рухатися далі, самореалізовувати, знаходити себе. Знаємо, що до вас свій час приїздило телебачення з 6 країн світу. Чим саме ви захопили їх? Який інфопривід був приїхати саме до вас? Можливо, навіть і більше 6. Ну, я навіть не можу перерахувати, тому що коли вони приїжджали, ми навіть, перше, нас не попереджали, вони просто приїжджали і бачили те, що відбувалося саме в квадраті. Весь перший поверх інтер'єру був закладений продуктами, закладений різною допомогою, яка везлася з територіальних громад навіть до нас, а вже від нас вона роз'їжджалася по місцях, де приймали одразу внутрішньопереміщених осіб, де їх потрібно було харчувати і все інше. Але насправді головний привід був це те, щоб побачити нашу згуртованість, нашу єдність і про те, що ми не здаємося. І показати це усьому світу. І нам було неймовірно приємно, що саме квадрат став таким центром, до якого приїжджали з різних країн світу і готували сюжети для своїх мешканців, для того, щоб вони бачили, що люди залишились, і вони працюють на перемогу, і вони вірять в те, що в Україні все вийде. Просто це питання часу. Що запитували у вас? Що саме цікавило їх? Окрім того, що висвітлювали діяльність, які питання задавали? Ну, питання було, чому ми це робимо? А ви просто відповідали, бо ми любимо свою країну і готові її захищати. Ми, ну, так в принципі і було, тому що ніхто з нас, з нашої команди «Квадрату», ніхто не залишив Вінницю і не залишив Україну. Ми залишилися всі, єдине, що от нас двох людей мобілізували. Вони зараз працюють на Збройні сили України, а ми їх підтримуємо. І підтримуєте всю громаду в цілому, і Вінниччину, і чимало міст наших, і прифронтових в нашій країні. Шириться ваша допомога країною, і ми вдячні за те, що співпрацюєте з міжнародними організаціями, з організаціями міста, з депутатами міської та обласної ради. Дякуємо за таку об'єднану, цілеспрямовану допомогу. І нехай, напевно, не згасне оте полум'я єдності в вашому центрі. Розвивайтеся, змінюйтеся тільки в кращий бік, і від вас чекаємо тієї такої надійної підтримки, якою ви стали для наших Збройних сил. Дійсно, такий надійний тил. Дякуємо вам. Дякую, дуже приємно. Я ще хотіла додати на рахунок того, що наші сусіди, чарівна мережка, це люди, які надихають вже нашу команду. Ми дивимося на їхню єдність, на те, що вони щодня приходять, не дивлячись ні на що. Ми просто бачимо цю силу, бачимо цей дух і самі наповнюємося цією енергією і стараємося відтворювати вже її вже в своїй статутній діяльності. Ось так. Вдячні також дуже сильно і ми їм за те, що надихають щодня. Коли б ми не пройшли, бачимо їх, цих чарівниць, павучків, які дійсно допомагають нашим Збройним силам бути невидимими. Дякуємо вам, дякуємо вашій команді. Дякуємо, дуже було приємно. Тож дякуємо всім, хто долучається до волонтерських та благодійних справ. Не збавляємо обертів, допомагаємо нашим Збройним силам та нашій країні. Це була програма «Наші». Зустрінемось.